Слава Ісусу Христу! Я називаюся Святослав Шевчук. Я є Верховним архієпископом Української греко-католицької церкви. Колись, як молодий хлопець, я належав до спільноти підпільної семінарії в часи комунізму. Це був час переслідування. І ми повинні були приховувати свою віру. Між різними обов'язками, які я сьогодні маю на своїх плечах, є дбати про семінаристів в Україні. Коли я був семінаристом, я отримав дар віри, який зробив мене здатним стати священником. Сьогодні багато інших молодих хлопців відповідають Богові на його покликання. Часто люди відчувають себе забутими і покинутими. Потребують когось, з ким би можна було поділитися своєю радістю, з кимось, хто би справді переймався ними. Справжні пастирі є так сьогодні потрібні, які би справді були частиною їхнього особистого життя і супроводжували їх. Після багатьох цих років, дивлюсь сьогодні на наших семінаристів, я справді їх щасливим. Я бачу, як вони живуть своє покликання без будь-якого страху. Але без вашої допомоги вони не можуть сьогодні цього зробити. Дякуємо усім тим, хто ділиться своїми дарами, дарами християнської віри.